Що ж, друзі, усім привіт. До вашої уваги продовження нашої програми «Динамо онлайн». І, власне, сьогодні нашим гостем є захисник київського «Динамо» Микита Бурда, людина, яка дебютувала у складі київської команди в рамках групового етапу Ліги Європи проти команди «Ріо Аве». І, власне, перше моє запитання до Микити. Твій дебют проти «Ріо Аве» в Лізі Європи та проти Донецького «Шахтаря» в рамках національного чемпіонату. Ти зовсім юним футболістом тоді ще був. Який із цих матчів тобі більше запам'ятався і чому саме? Всім привіт. Насчет вопроса. Та я не можу виділити, що какой-то матч там більше мені запомнився. Ці два матчі мені запомнились, тому що вони були дві перших мої офіційні гри. Одна Еврокубковая, а вторая чемпионат. Поэтому они очень значимые для меня и победные важно тоже, эти игры. Ну що ж, друзі, я відразу хочу сказати, що ви задавали свої запитання в чаті нашої трансляції. Всі ваші запитання, запитання адекватні, запитання правильні, футбольні, будуть задані Микиті Борді в нашому ефірі. Ну, власне, ось буквально на днях у нас було велике свято, свято Пасхи. Як ви провели це свято? Чи були якісь такі певні особливості, якісь збереження певних ритуалів? Ну, как обычно, посидели дома с семьей. То есть только отличается тем, что не ходили в церковь, не получилось из-за всей этой сложившейся ситуации. А так, в принципе, как обычно, мы в кругу семьи этот праздник проводим. Запитання від наших користувачів. Зрозуміло, що зараз карантин, що зараз тренувальні заняття обмежені, частина футболістів працює вдома, частина футболістів працює на базі. Чи відбувається у вас спілкування з тренерським штабом команди? І, власне, наскільки регулярно і який зміст з тих спілкувань, якщо, звичайно, що це не секрет? Да, общение происходит и... Смотрите, мы, нам разрешено приезжать на базу, то есть там по несколько человек и проводить работу. И кто-то из тренерского состава постоянно есть, то есть на базе, и они смотрят за нашими тренировками. То есть мы вышли на поле, там сделали работу, пообщались с тренером и поехали по домам. Запитують наші користувачі, у вас нинішнього сезону і попередні сезони був ряд травм, як зараз себе почуваєте, чи вдалося повністю відновити свої сили, і якби завтра можна було вже виходити на футбольне поле і грати, чи були б готові ви на 100%? Спасибо, да, чувствую себе хорошо і восстановився після цієї тяжкої травми. Єдине, що ну, из-за этой всей ситуации, то есть игрового тонуса такого нет у меня. То есть я только сыграл 30 минут за дубль, и как раз этот карантин ввели. В принципе, если уже после карантина я буду со всеми работать, я уже готов буду играть, потому что начну уже со всеми выполнять одинаковый объем работы. Запитує користувач із ніком Руслан Беньков про колишнього тренера Сергія Реброва. Запитує, чи Сергій Ребров більше тактик чи мотиватор. Ось персона цього тренера ще, можливо, не вивчена нашими вболівальниками. От на вашу персональну думку. Ну, я думаю, що він більше, звісно, тактик, ніж мотиватор. Ну, а власне, якщо ось говорити про нинішню гру команди, з ким найбільше ви спілкуєтеся, з ким найбільше товаришуєте в повсякденному житті, і якось цей рівень конкуренції за місце у складі команди, як ви через нього переступаєте для того, аби залишатися із колегами в хороших стосунках? Ну, та в команді я, в принципі, зі всіма хорошо общаюсь, но так более плотно, это, наверное, с Жорой. Мы с ними и живем в комнате вместе на базе. И, ну, так, в принципе, со всеми, с, там, с Миколой, с Шабой, с Сидором,
сбои. То есть со всеми хорошо общаюсь. А насчет конкуренции, я не знаю, это зависит от человека. Я не думаю, что как-то, если есть конкуренция, должны на общение влиять это. Тебе такого не должно быть. Мы ж все делаем одно дело и должны оставаться порядочными людьми. До речі, в вашій кар'єрі було чимало матчів проти команд статусних. Вам вдалося пограти багато і в Єврокубках, ну, зрозуміло, ще й в національному чемпіонаті. Ось кого ви вважаєте самим сильним футболістом, проти якого вам доводилося діяти персонально? Можливо, це був хтось із команд суперниць саме на позиції форварда, можливо, атакувального півзахисника. Ось проти кого було найскладніше грати? Я вот, кстати, только недавно на этот вопрос отвечал в интервью, и я сказал, что это была вот именно вот эта вот тройка атакующих игроков Челси. Вот против них мне было больше всего сложно. А якщо говорити про футбольних зірок, кого ви своїм кумиром вважали, коли займалися футболом, і хто зараз для вас є улюбленим футболістом? Сейчас как такового, ну, нет какого-то любимого футболиста. Когда был младше, у меня был, конечно, мой кумир, это Карлос Пуйоль. Очень нравилось. И еще мне очень нравилось Джон Терри. Такие два моих любимых игрока были раньше. Но, к сожалению, они уже свою карьеру закончили. Поэтому о новых, как именно таких кумиров нет у меня. А взагалі, ось ви переглядаєте матчі за участю провідних команд світу? Ну, скоріш за все, що так. А от чи ви дивитеся ці поєдинки саме як вболівальник, чи для себе особисто щось намагаєтеся десь підкреслити, десь щось взяти від гри провідних центральних захисників світу? Ну, конечно, да, я смотрю игры и смотрю, кто на моей позиции играет, какие футболисты, как они действуют, какие они, ну, решения принимают на футбольном поле. И, конечно, я пытаюсь что-то для себя взять, подсмотреть такое, если это достойное. Ну, якщо, до речі, говорити про вашу кар'єру, ви ще зовсім молода людина, при цьому вже дебютували досить таки тривалий період часу тому, і за цей час чи змінилася роль і взагалі ось сама гра центрального захисника, залежно, можливо, від різних тактичних схем. От як ви вважаєте, чи еволюціонує футбол ось за останні там 5-7 років, оскільки ви виступаєте саме на рівні професіоналів? Якщо еволюціонує, то в чому саме ось відмінності гри от нинішній період часу, і, скажімо, порівнюючи там з 2014 роком, коли ви провели свої перші матчі на дорослому рівні? Да, конечно, это все развивается, футбол развивается. И вот, допустим, то, что сейчас требуется от центрального защитника, это вот если раньше на это не так обращали внимание, а условно там вообще по детям, меня лично этому не обучали. То есть у меня была задача отобрать мяч, отдать его опорному или там защитнику крайнику, ну, в общем, ближнему отдать, а там уже ребята, они строят атаку. А сейчас от центрального защитника требуется, чтобы он начинал хорошо атаки, чтобы у него был хороший первый пас, хорошая длинная передача. Это очень важно. И вот на этом сейчас акцентируется очень внимание. А чи важко вам було себе перебудувати от на сучасні тренди, коли голкіпера нині використовують ледь не як захисника в плані розіграшу м'яча на своїй половині поля? Це також один із досить таки нових трендів. Зараз кожен голкіпер повинен вміти грати ногами. Наскільки важко вам було перебудуватися? Навряд чи вас цьому навчали ще в дитячо-юнацькій школі. Ну, тоді зовсім інший футбол був. І чи зараз вам комфортно відчувати себе в ролі тої людини, котрій є ще кому віддати пас назад? Да, конечно, это вот с вратарями такая же история. То есть это только вот относительно недавно начали требовать, чтобы вратари там хорошо ногами разыгрывали мяч. И
мы перестраиваемся все, то есть и пытаемся усовершенствоваться в этом плане. И, конечно, это хорошо, когда у тебя сзади есть вратарь, который хорошо играет ногами, и ты, то есть, можешь ему отдать передачу, даже какую-то, может быть, неудобную, и быть уверен, что он хорошо сыграет. Якщо говорити про нинішній склад Київського Динамо, багато хто з вболівальників виділяє такий повноцінний дебютний сезон у виконанні Дениса Попова. Наскільки ти можеш оцінити з перспективи цього футболіста? Він є твоїм партнером по команді. Ну і власне, ти з ним вже неодноразово перетинався на футбольному полі в тренувальному процесі. От що цікавого можеш сказати про цього гравця, і чи комфортно тобі було б грати з ним у парі? Ну, насчет играть в паре, я думаю, наверное, для команды было бы лучше, чтобы был один центральный защитник правоногий, а с левой стороны левоногий. Это более так правильно будет и более удобно для футболиста. Насчет Дениса, что я могу сказать? Ну, он все, в принципе, показывает своей игрой, он хорошо влился в команду, хорошие матчи у него и... Я не знаю, мне так сложно оценивать, там, говорить. Он, в принципе, хорошо себя проявил, забивал важные мячи, поэтому что тут сказать? Зараз Динамо вже повністю, можна сказати, що відбулася зміна покоління. Ветеранами вважають футболістів, яким в районі 30 років, вже навіть гравці, яким 25 років, як вам, вони вже також ближче вже до ветеранів, ніж до молодих футболістів. Чи відчувається ось цей певний тиск, того, що ви є достатньо досвідченим гравцем ось на фоні більшої частини тих футболістів, які наразі виступають у складі Динамо? Да, ну, давления как такового, ну, я не знаю, там нету особо то, что ты там... Понятно то, что я там становлюсь старше, и я должен более быть, более спокоен, там, более уверен в себе, более... Не так, как молодой, да, игрок. То есть и молодежи тоже подсказывать, помогать в каких-то моментах. Ось у нас комплекс питань про тренерів з нашого чату. Я дещо перефразую. Не запитання, під орудою якого із відомих іноземних фахівців вам би хотілося пограти найбільше? Немає значення в клубній команді чи в збірній команді, от взагалі. Хотелось бы, конечно, очень это Гвардиола и Клопп. Я думаю, это А серед сейчас на данный момент такие два самых сильных тренера. Тих тренерів, під рудою яких ви вже працювали, у кого були найтяжчі навчально-тренувальні збори? В плане физической, да, работы? Саме в плані фізичної роботи, так. Ну, мне кажется, вот эти вот сборы, которые у нас были зимние, мне кажется, они такие в плане физической работы более сложные, но я, к сожалению, их пропустил из-за травмы, я занимался индивидуально. Но то, что я видел и то, что там с ребятами разговаривал, то это так, да. Ви тривалий час відновлювалися після травми і мали можливість переглядати матч зі сторони і зробити свої певні висновки. Як ви гадаєте, ось який потенціал нинішнього складу Київського Динамо, ось де межа цієї команди? Де межа? Я не знаю, но мне так сложно говорить. Я знаю только то, что наша команда способна на больше, чем в данный момент есть, это точно. Запитання від наших користувачів. Ваше ставлення до фанатського руху і взагалі чи підтримуєте ви стосунки із ультрас або просто рядовими вболівальниками Київського Динамо? Ну, конечно, болельщики это очень важно для футбола и очень приятно, если вот именно вы имеете в виду вот этот
наших болельщиков, которые на секторе, да, вот именно у нас там два сектора плотно так, то, конечно, это очень важно. Они делают красивые баннера, красивые какие-то там, ну, то есть вот это вот все, то, что они делают на трибунах, это красиво, оно смотрится. И это очень важно для нас. И насчет того, что поддерживаем отношения, да, мы поддерживаем отношения, конечно, не так прям, что мы, то есть, друзья. Ну, общение у нас есть. Может быть, оно не так много, как хотелось бы, но я думаю, что будет лучше. Якщо говорити про нинішній сезон, він дещо був зіпсований в плані міжнародного футболу, в тому плані, що чемпіонат Європи перенесено на наступний рік. Хоча з іншого боку, ви зараз вже відновилися після травми, і можливо, це збільшить ваші шанси на потрапляння до остаточної заявки національної збірної команди України. Який взагалі ось матч у жовто-синій футболці вам запам'ятався найбільше? Найбільше. Ну, мені їх так не так много, к сожалению, було. Но я думаю, більше всього це, звісно, мій дебютний матч. Більше всього. Поки що цей матч мені більше всього запам'ятався. Ну, давайте повернемося про справи карантинні. Що можливо такого ви навчилися робити за час карантину? Чого ніколи не робили, або що ви там вивчили? Можливо, якісь були у вас мрії, а на це бракувало часу. Чим вам в цьому плані допоміг карантин? Карантин. Та я не знаю, так особо. Я просто больше начал заниматься там домашними делами. Карантин только научил, наверное, это больше относиться лучше, ну, относиться лучше к гигиене своей. То есть это не только сейчас, когда этот вирус у нас есть, и мы должны там руки мыть чаще, там дезинфицировать их, да. Это, в принципе, мы должны делать всегда. Но я думаю, после окончания этого карантина люди научатся это делать. И лично для меня он вот в этом мне помог. Гигиены своей следить более тщательно. А от як зараз взагалі складається ваш звичайний день ось на карантині? Який у вас розпорядок дня? Утром проснулся, обязательно потренироваться где-то до 12, до часу нужно обязательно потренироваться. И потом возвращаюсь домой и уже, то есть, дома провожу время. И максимум это выхожу, то есть, с собакой погулять возле дома, за продуктами сходить в магазин, ну и к родителям, конечно, съездить. Вот, в принципе, так каждый день у меня и проходит. Ну і ще декілька запитань із нашого чату. Як ви ставитеся до ідеї щодо розширення чемпіонату України до 16 команд чи, можливо, до 14 команд? Як ви гадаєте, це, в принципі, правильне рішення? Чи піде таке рішення на користь? Чи потрібно залишити ось ту кількість команд, яка є на даний момент? Ну, я не знаю, это будет правильно или неправильно. Конечно, нам бы хотелось бы футболистам, чтобы было больше команд, да, и в таких городах, как Харьков, там, в Луцке, там, где есть инфраструктура, да, чтобы проводить хорошие матчи. И нам бы хотелось бы, конечно, чтобы было больше команд. И оно более было бы интереснее, да, когда больше команд, когда ты ездишь по разным городам нашей страны. И, то есть, и для людей в тех регионах будет тоже как праздник. А правильно оно будет или неправильно, главное, чтобы клубы были готовы к этому. То есть не так выйти на сезон, да, потом после окончания сказать, что у нас там нет возможности финансировать команду. От один із наших користувачів, можливо, батько юного футболіста, просить вас назвати три головні правила для молодого футболіста, яких він повинен дотримуватися для того, аби стати професіоналом. Головні правила. Звісно, це тренуватися. Це
слушать старших, то, что говорят, потому что, знаете, ну, в принципе, это нам в детстве всем кажется так. А потом только когда ты вырастаешь, понимаешь, что тебе правильные вещи говорили. И, конечно, учиться это тоже очень важно. Ну і власне, давайте, друзі, останнє запитання. Яка головна футбольна мрія гравця Микити Бурди? Футбольна мрія. Теж, кстати, на цей вопрос відповідав. Це таке, да, большая мечта, я не знаю. Может, кто-то будет смеяться с этого, но это в любом случае нужно ставить перед собой большие цели какие-то. И мне бы хотелось бы в своей жизни, конечно, в своей футбольной карьере выиграть такой большой трофей, как Лига чемпионов. И со сборной, конечно, чемпионат мира или чемпионат Европы. Ну что ж, цілком можливо, що все... Тогда б я сказал точно, что моя футбольная карьера удалась. Ну що ж, друзі, побажаємо тоді Микиті Бурді, його командам успіхів і в досягненні цих мрій також. Мрій про велике, і рано чи пізно ти цього досягнеш. Дякую вам за те, що ви були разом із нами. Дякую Микиті Бурді за змістовну розмову. Дуже ставтесь серйозно до всіх карантинних заходів, не хворійте. Ну і зовсім скоро футбол повернеться. Юрій Кириченко та Микита Бурда були разом із вами. І до зустрічі в Динамо Онлайн.